Вітаю! Продовжуємо надихати наших дівчат на відкриття власної справи. І сьогодні у нас неймовірна історія, яку нам розповість Наталя. Наталя, представтесь, будь ласка. Добрий день, мене звуть Наталія. Я професійний масажист з 2002 року, з медичною освітою. Я із Харкова. Приїхала на початку війни і тут вирішила відкрити свою справу. Спочатку я працювала вдома один рік, а потім вирішила відкрити Beauty Hand Studio. Кілька днів тому у нас було відкриття, бо хотілося розвиватися і хотілося більше спілкування з людьми, надати комусь також розвиватися в цій сфері б'юті. І я знайшла приміщення, яке дуже мені сподобалося, і в яке ти приходиш і розумієш, що це твоє приміщення. Я довго чекала, 3 місяці чекала, поки ми його оформили, бо поляки, вони не так швидко оформлюють і листуються тільки електронною почтою. У мене в салоні 5 кабінетів. В одному з кабінетів є гідроспа. В команді у мене фрізер, манікюр, педикюр, ще один масажист, який буде працювати разом зі мною. Також є перманент, косметолог, є ін'єкційна косметологія також у нас. Ми плануємо далі розвиватися. Хто є клієнтами вашого центру? Клієнтами є поляки і також українці. Салон наш знаходиться на Віланові, де дуже багато також живе українців. Дякую. Чи можете розповісти, як у вас з клієнтами, яким чином ви поширюєте вашу інформацію? Інформацію я поширюю Instagram, Facebook, груп дуже багато, Booksy дуже працює добре. І клієнти в мене більшість поляки. Є українці, більшість поляків. З якими труднощами ви стикнулися при відкритті власної справи? Це мовний бар'єр трошки був, бо не розумію мови. Просила друзів, щоб ходили зі мною, перекладали. А так труднощів не було. Наталя, а скільки у вас зайняв сам процес реєстрації? Процес реєстрації зайняв кілька днів. Звернулася до бухгалтера україномовної жіночки, яка тут працює більше 10 років. І вона зареєструвала з усіма моїми документами. Тобто з реєстрацією саме у вас складнощів не було? Складнощів не було з реєстрацією, так. У мене є одноособова діяльність, і всі питання можна вирішити швидко. Чи був у вас досвід уже підприємницької діяльності в Україні, чи це перший ваш досвід? Так, був досвід в Україні підприємницької діяльності. Скільки ви займалися, що у вас в Україні було? У мене був свій кабінет, особистий був кабінет, де я була сама. Займалася масажами, мені не потрібна була реклама. Це було сарафанне радіо. Також я працювала в СПА «Місто» в Харкові, саме поширене місце відпочинку. Так, це саме поширене місце відпочинку. Що ви можете порадити дівчатам, які хочуть започаткувати свою справу? Я хочу порадити, що не потрібно боятися. Якщо ти впав, то потрібно вставати і йти далі. Так, замало коштів буває, але потрібно ризикувати. Ось це я і зробила. Дякуємо, Наталі. Хочу побажати успіху у розвитку вашого бізнесу і всього найкращого. Дякую вам. Запрошую всіх в салон на Віланов, де ви отримаєте якісні послуги з гарними знижками. Всім дякую.